Вірять, бо знають, у Самарському та індустріальному районах Дніпропетровська продовжується збір підписів на підтримку кандидата у народні депутати Анатолія Крупського. Чому люди хочуть бачити у парламенті саме його, дізнавалися наші кореспонденти. Громадська приймальна Анатолія Крупського на Калиневі працює 4 місяці. Олександра каже, тут люд не завжди. Люди підтримують Крупського Анатолія Федоровича, навіть от проходя мимо, не маючи ніяких, скажімо, там, да, желань, заявлень, заходять в общественную приемную, оставляють свої підписи, желають удачі, хочуть, щоб Анатолій Федорович Крупський представляв їх район в парламенті. Валентина Степанівна свій підпис ставить першу. Каже, знає Анатолія Крупського багато років, не на словах, на ділі. К нему обращаются на каждой встрече, которая я бываю, к нему многие обращаются люди. И он тут же записывает, и не проходит, ну, там, 3-4 недели. Все это выполняется. Тихон Ілліч 30 років пропрацював у чиновницьких структурах. Зізнається, особисто з Анатолієм Крупським познайомитись не довелося. Утім, може судити про нього як про людину, що 12 років є першим заступником мера Дніпропетровська. Неплохо знаю руководителя города Івана Івановича Куліченка. Он очень удачно подбирает свои кадры. Все люди, в том числе и Анатолий Крупский, достойны представлять район, город у Верховному Совете. Збирають підписи за Крупського і у ветеранській організації індустріального району. На питання, чому вірять, люди відповідають просто. Анатолий Федорович Крупский, если обещает, то делает. Это его, как говорится, большой плюс. Вірить у допомогу і 87-річний Григорій Володимирович. Зі вчора ветеран залишився без телефонного зв'язку. Прийшов у совет ветеранів і тут збиралися зустрітися з Крупським. І я вирішив зустрітися з ним і поговорити о своїй проблемі. Хочу вірити от, у Крупського. Що значить вірити? Валентина Степанівна вже знає точно. Невдовзі буде відкрити обіцяний бювет з очищеною водою, а жінка вже дякує. От імені ветеранів благодарю Анатолія Федоровича за такий безцінний подарунок для жителів. Головне, що артезіанська вода, там не до железа, мало примісей, а головне – безплатно. Це те, що для нас, пенсіонерів, найголовніше. У Самарському та індустріальному районах на знак підтримки Анатолія Крупського вже зібрано близько 10 тисяч підписів. Люди ставлять їх, бо вірять. Наталія Магда, Сергій Сівко, «Деталі».